На передовій сьогодні три обстріли. Один наш військовий поранений. Йому надали невідкладну домедичну допомогу і госпіталізували. Стан здоров'я воїна задовільний. Під обстріли потрапило Новотошківське, Трьохізбинка і Красногорівка. Ворог бив зі з гранатометів та стрілецької зброї. На провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Докладно в нашому сюжеті з передової від Тетяни Наконечної. У ворога палає. Над Світлодарською дугою вітер дим розганяє. А українська піхота, що боронить цей відрізок передової, оговтується від нещодавньої щільної атаки, коли аж під ногами дрижало. Спочатку з пулемета почали крити, потім таке з автомати, потім пару приходив РПГ і АГСом накривали, то двері в бліндажі відкривалися. Земля трусилася. АГС, він же автоматичний гранатомет станковий, стріляє навісом і може закидати боєприпаси в самісінький окоп. А вогиті після розриву розлітаються на безліч дрібних уламків. Їх не завжди навіть витягують, якщо попадають в тебе, тому що їх дуже багато і вони дуже м'ялкі. Такі ж гранати найманці скидають з неба. Піхотинці вже навчені. Якщо безпілотник просто кружляє, то розвідка. Якщо завис над опорником – ховайся. Почули, потім побачили. Просто ми одразу в укриття поховалися, тому що там на іншій ділянці фронту була така сама ситуація. Він пролетів над нашими позиціями, потім біля бліндажа закинув вогонь. Його звати Мірадж, але побратими кличуть Міражем. Довго звикали до такого імені. Боєць справно чистить зброю, хоча після кульового поранення у плече взагалі був непевен, що зможе, бодай, поворухнути рукою. Не те, що у футбол поганяти, як любив колись. Я думав, що це вже все. Відказуюся, вірю, що в мене щось вийде. Поки лікувався у госпіталі, друзі тишком зареєстрували хлопця на участь у грі нескорених – міжнародних змаганнях для військових, які зазнали поранень. Відмовлятися, каже, було негоже, бігав і стрибав, дійшов до фіналу, і саме той турнір повернув його до активного життя. Взагалі вже не було бажання і сил на то все. А коли поїхав туди і побачив, що там є хлопці з більшими проблемами, то якось я задумався над тим і почав, як кажучи, далі. Хоч і стріляють окупанти нині тут щоночі, але принаймні чути, звідки летить. Дистанції короткі. Чутно, що вони от в своїй посадці бревна ріжуть, навіть голоса їхні буває чутно. А ось коли похолодає і спаде густа зеленка, найманці, аби їх не засікли, облаштують вогневі точки подалі. Відтак калібри ростимуть. Вони не будуть стріляти вже, допустимо, так як з окопа. Або своєї спостережної постати, вони ведуть спостереження. Вони будуть стріляти туди, де їх не буде видно і не буде чути. І воїни до цього готові? Відкривати вогонь у відповідь головнокомандувач дозволив же. Бо якщо не давати відповіді, нас тут просто розвалять. Подумають, що може в нас немає тут озброєння якогось, знаєте, що ми слабкі, але ж це не так. Тетяна Наконечна, Євген Турта, Олег Цимбалюк. Факти ICTV.